Окупанти, не дивлячись на величезні втрати, продовжують свої намагання штурмувати в лоб Часового Яру. Ну от ми давно говоримо про те, що ми хочемо переговорів. В свою чергу українські військові, завдаючи ворогу великих втрат, контратакують та повертають деякі позиції. Взагалі поки що територіальних та тактичних успіхів ворог немає, оскільки завдання перед Збройними силами України – не дати ворогу захопити Часів Яр. Аналогічно ворог діє і на Авдіївському напрямку. Спочатку окупанти проводять бомбардування керованими авіабомбами, здійснюють артилерійський обстріл і лише після цього йдуть на штурм. Якщо ж подивитись на географію Часового Яру, то його намагаються взяти в кліщі. Крім того, намагається штурмувати в лоб, бо там є частина каналу, де він йде в труби, а не просто природним шляхом. Тому там і намагається фронтально рухатись, збільшивши там тиск. Але все, що наближається до каналу у бік Часового Яру, усе знищується. На сьогоднішній день відбувається революція дронів. Все більше і більше різних дронів починають впливати на хід бойових дій. Це дрони-розвідники, які коригують вогонь. Це FPV-дрони, які безпосередньо задають удари. І не лише по техніці, а й по піхотних частинах, піхотним підрозділам, по окопам безпосередньо. Це і наземні дрони зараз починають все більше і більше використовуватися. Ми бачили, що вони займаються постановкою мін, і протитанкових мін. Я вже не кажу про морські дрони, які, в принципі, зараз завдають поразку російському Чорноморському флоту. Знову ж таки, традиційним озброєнням. Тому з цим можна погодитись, і ця війна, вона демонструє, що прогрес, він в цьому сенсі йде вперед. Пане Денисе, от Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації, сьогодні в етері, от мені на початку сьогоднішнього етеру сказав, що у нас є проблема з дронами в контексті бойової частини. Що наші дрони, вони мають бойову частину там кілька кілограмів, а, наприклад, шахеди там 50 кілограмів цієї бойової частини. Чи погоджуєтеся ви з цими тезами, і чи дійсно є у нас перспектива налагодження, покращення цієї бойової частини, щоб дійсно наші українські дрони мали і велику дальність, могли атакувати всі воєнні інфраструктурні об'єкти там на тисячі кілометрів, аеродроми, і була там збільшена ця бойова частина? А в якому контексті був цей коментар? В контексті використання далекобійних дронів? Да, в контексті використання дронів, от ці 1000, 2000, 3000 кілометрів плюс, про які пише Юліан Рібкі, і не тільки, і про, наприклад, удари по воєнних стратегічних аеродромах, таких як Оленя, Енгельс, ну і по нафтопереробних заводах. Тобто, що бойова частина невелика, там, неефективна, скажімо так. Ну, давайте ми почнемо з того, що шахеди – це не російська розробка, це іранська розробка. Тобто росіян не було таких дронів. І по великому рахунку їх зараз немає. Вони використовують шахеди, вони їх модифікують, скажімо так, підганяючи під умови війни, які зараз змінюються. Там, фарбуючи в чорний колір, там, покриваючи покриттям, які значить, не дають можливості їх завчасно виявити. Там були питання з реактивними дронами, шахед, пам'ятаєте, там була інформація. Тобто це не російська розробка. А ми розробляємо власні дрони. Тобто ці системи, які зараз завдають удари по російським об'єктам, НПЗ, військовим підприємствам і таке інше, аеродромах, це українська розробка. І безумовно, якщо ми розробили ці дрони і довели їх до такої стадії, до такого рівня, то безумовно ми будемо мати можливості зробити таким чином, щоб в них була більш вагома бойова частина. Тобто це питання, знову ж таки, досконалення. Пане Денисе, а щодо великого радіусу дії, щодо дійсно далекобійності, знову ж таки, процитую Олександра Мусієнка, який каже, що ми всі розуміємо, що у нас немає стратегічної авіації, але дрони можуть стати в лапках нашою так званою стратегічною авіацією. Наскільки ви вважаєте от майбутнє за дронами там 3000 кілометрів плюс, які можуть діставати Енгельс, Оленя, ну там розуміємо, ще більшої дальності, Мурманська область, там понад 80 воєнних об'єктів, ну фактично ці всі стратегічні аеродроми, звідки злітають стратегічна авіація ворога? Я не просто кажу, що можуть стати, вони вже стали нашою стратегічною авіацією. І це є фактом. Ми зараз бачимо, що ці дрони здадуть удари по за великим дуже радіусом, тобто фактично по всій території європейської частини Російської Федерації. Питання в масштабуванні, питання, як було вірно зазначено, в досконаленні бойової частини. Бо якщо ми кажемо, що цей дрон, по суті, це літак-снаряд, так, то він потребує безпосереднього влучання в той чи інший об'єкт. Там, зокрема, в літак, там, чи
парламент НПЗ чи там де інде. Якщо ми хочемо ефективно накрити аеродром з цією стратегічною авіацією, то треба багато дронів, бажано з осколковою бойовою частиною. Ну, наприклад, так, ми бачимо там дії ракети «Атакамс» із касетною бойовою частиною, як вона по площині вражає оці аеродроми, там, зокрема, Луганську, Бердянську, в Джанкої була ситуація. То подібним чином, очевидно, треба буштувати і бойові дрони. Ну, от, приклади можу навести. Те, що вони зараз перетворюються на українську стратегічну авіацію, це вже фактично доконаний факт. Вони вже активно в цьому сенсі використовуються. Пане Денисе, ви абсолютно слушно згадали «Атакамс». По-перше, з'явилася інформація New York Times, що «Атакамс» з'явилися в Україні 300 кілометрів плюс ще на початку березня. І дійсно удар по Джанкою це продемонстрував. Теж росіяни показали уламки ракети «Атакамс». І моє питання полягає в наступному. Чи будемо ми наносити удари «Атакамсами» по території Російської Федерації? Тому що зараз вже на болотах, як то кажуть, волають, що там Курська, Білгородська, Брянська області під ударом. Чи дійсно можемо ми це робити? Звичайно, виключно по воєнних та інфраструктурних об'єктах. Чи у нас буде обмеження тільки там окуповані території і все, на ваш погляд? Все те, що можу сказати, це послати це слова Мітча МакКоннелла. Так. Це лідер республіканської меншості в Сенаті, який сказав, що потрібно дозволити Україні, ну фактично до цього згодився свій коментар, потрібно дозволити Україні завдавати удари атакамсами і по території Російської Федерації, міжнародно визнані. Там не лише по окупованих Росією території України, а безпосередньо по території Російської Федерації. Відповідно, такі настрої є в Сполучених Штатах Америки, дозволити це. Але навряд чи Міч МакКоннелл, на превеликий жаль, ухвалює подібні рішення, дозволяти чи не дозволяти Україні бити атакамсами по території Російської Федерації. Я думаю, що це на інших рівнях. І я не думаю, що це має якесь паперове підтвердження, да, там десь стоїть чийсь підпис використовувати чи не використовувати. Я думаю, що це усні, на мій погляд, я підкреслю, це усні якісь домовленості, про які ми ніколи не дізнаємося. Побачимо. Тобто ми побачимо якийсь удар по території Російської Федерації, колись, можливо, там знайдуть уламки атакамсів. Тому тільки таким чином. Пане Денисе, ще одне запитання з приводу атакамсів. Якщо дійсно вони з'явилися на початку березня, і медіа артикулювали, що це понад 100 ракет атакамс великого радіусу дії та далекобійних, то чи відчув це фронт появу атакамсів? І от дійсно, тому що багато журналістів кажуть, ну, а от не було відчутно, що з'явилися атакамси. А що ви скажете, пане Денис? Ну, по-перше, атакамси з'явилися не в березні, вони з'явилися в жовтні. Ну, мається на увазі 300 кілометрів. Ну, 300 кілометрів, так, цілком можливо, що це було 300 кілометрів. Ті уламки, які були знайдені на Джанкої, вони не свідчать про те, що це був атакамс 300 кілометрів. По ним неможливо це визначити. Ну, звичайно. Про те, що це 300-кілометровий атакамс, ми з вами кажемо на основі того, що відповідний закон про передачу нам озброєнь військової допомоги був ухвалений тому тижні, підписаний. На цьому тижні він був ухвалений, тиждень ще не закінчився. І підписаний Джо Байден, він має імперативну умову, що має бути максимальна дальність і має бути ці ракети. Тому ми з вами робимо висновок, що це 300 кілометрів, очевидно, ми будемо мати ці 300 кілометрів. Щодо впливу на фронт, суттєвого впливу переламного ці удари, очевидно, поки що не мають, оскільки за відкритими джерелами їх було лише три. Це Бердянськ, це Луганськ і це, по суті, Джанкой. Більше за відкритими джерелами, я підкреслю, за відкритими джерелами, ми не маємо інформації щодо масових ударів атакамсів по окупованих територіях і по об'єктах, які б мали би військове значення. Ну, з відкритих джерел на Віхрівці айсберга, підкреслю, поки що не можна стверджувати, що якийсь вплив на фронт суттєвий ці удари могли мати.